Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ворог не припиняє збройних провокацій на Донбасі. За минулу добу 5 обстрілів, 2 з них із заборонених видів озброєння. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Гаряче було на Маріупольському напрямку. Там окупанти вели прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Стріляли по наших опорних пунктах у районі населених пунктів Павлопіль, Гнутове, Водяне та Лебединське. Наші позиції біля Водяного та Лебединського накрило мінометним вогнем. У засудженого в Криму українського активіста Володимира Балуха підозра на виразку чи панкреатит. Про це розповів його адвокат Дмитро Дінзе, повідомляє Крим Реалії. Також у бранця проблеми з серцем та внутрішніми органами. Усе це наслідки голодування, яке Балух оголосив ще 19 березня цього року. За словами захисника, російські лікарі відмовляються відвідувати в'язня в СІЗО. Напередодні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму на місяць пом'якшив вирок українцю. Замість 5 років колонії 4 роки і 11 місяців. Штрафу 10 тисяч рублів лишили незмінним. Балуху інкримінують буцімто зберігання зброї та дезорганізацію діяльності ізолятора тимчасового тримання. А от іншого бранця Кремля Романа Сущенка таки відвідав його адвокат. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері. І додав, що тепер він відвідуватиме українця як його представник у Європейському суді з прав людини. Також, за словами Фейгіна, до кінця цього тижня у Сущенка буде побачення із сином. Нагадаю, Московський міський суд визнав українського журналіста Романа Сущенка винним у шпіонажі і засудив на 12 років колонії суворого режиму. Свої провини українець не визнає. Кабмін дозволив українцям за бажанням міняти паспорт у формі книжечки на ID-картку. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду напередодні. А набуде чинності воно з 1 листопада. Крім того, якщо особа, яка досягла 25 або 45 років, не звернулася в установленому порядку протягом місяця для вклеювання до паспорта книжечки фотографії, то такий паспорт потрібно буде обов'язково обміняти на ID-картку. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться 15 жовтня. Про це повідомив прем'єр-міністр на засіданні уряду. Втім, за словами Володимира Гройсмана, якщо погода буде занадто теплою або холодною не по сезону, місцева влада може перенести дату. Прем'єр також підкреслив, що в Києві найближчими днями з'явиться не тільки опалення, але й гаряча вода. Я вважаю, що фінансові ресурси, які були направлені в цьому році на підготовку до осінньо-зимового періоду, будівництво нових котелень, теплотрас, індивідуальних теплових пунктів або інших заходів, дають можливість достатньо якісно підготуватись для того, щоб люди не відчули жодних дискомфортів. У Дніпрі від отруєння грибами помер 7-річний хлопчик. Під час прогулянки із друзями у посадці хлопець наївся грибів. Дитину терміново відвезли в лікарню. Напередодні хлопчика в тяжкому стані мали відправити у клініку Охматдит у Києві, однак не встигли. Тепер правоохоронці з'ясовують обставини цієї трагедії та ступінь провини батьків у смерті дитини. Якщо в ході розгляду цієї справи буде встановлена ознаки кримінального правопорушення, то одразу буде внесені матеріали до єдиного реєстру судових розслідувань. Щодо кваліфікації, тут можливо буде внесення до єдиного реєстру за ознаками злочину, стаття 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків щодо дитини. Також може бути і залишення в небезпеці. Слідчі будуть вирішувати, чи був злочинний умисел тому, що призвело до таких тяжких наслідків. Шкільна трагедія на Черкащині. У селищі Чорнобай лікарі та рідні борються за життя 8-річного учня. У понеділок хлопчик прийшов до мами на роботу і знепритомнів. Перед цим встиг розповісти, що його побили однокласники. Докладніше Станіслав Кухарчук. Вже третій день Марина не відходить від ліжка 8-річного синочка. Йому видалили частину селезінки. Мама розповідає, зі школи син прийшов до неї на роботу і майже одразу знепритомнів. Сказав, що його побили. На лиці була, одежа була брудна, тобто він жалівся на біль, тобто на біль в руці сильно, він майже був в дуже важкому стані. Стан хлопчика вкрай тяжкий, кажуть лікарі. Закрита черепно-мозкова травма.
Далі, значить, забій грудної клітини. Далі, значить, закрита травма черевної порожнини. Рука зламана, да, бо це саме перелом луча лівої, це саме в нижній треті. У тому, що Давида побили, бабуся навіть не сумнівається. Перед тим, як знепритомніти, хлопчик назвав імена своїх кривдників. Це два однокласники. Онук не раз розповідав, як над ним у школі знущалися однолітки. Був порвати портфель, були порвати зошити у нього. А оце 1 вересня була гематома на вусі. Він школу дуже боявся. І ти, каже, бабуся, я стісняюся. Я говорю, ти боїся однолітки, я їх боюся. Давид навчається ось в цій школі. На вході для дітей встановлена скринька довіри, в яку учні кидають для психолога листи з своїми проблемами. Мама Давида не раз жалілася класному керівникові сина. Та підтверджує, інциденти були, але їх одразу залагоджували. Конфліктні ситуації між дітьми бували. Провокатором цих конфліктних ситуацій часто був і Давид. Було проведені бесіди з батьками дітей, з дітьми, і проведені індивідуальні бесіди, і крім того, групові заняття в класі. За фактом травмування Давида у школі провели службове розслідування. Директор запевняє, версія про побиття третьокласника не підтвердилась. Під час службового розслідування педагоги встановили, ймовірніше за все, трагедія сталася ось на цій конструкції. Зі слів опитаних дітей, Давид заліз на оцю перекладину, не втримався і впав на землю, від чого і отримав численні травми. Ми хотіли поспілкуватися з дітьми, яких Давид звинуватив у побитті, але їхні батьки категорично проти. А от слідчі, які почали кримінальне провадження, їх вже допитали. За зібраними на даний час матеріалами, підтверджуючих фактів про те, що тілесні ушкодження спричинені саме однолітками неповнолітнього, не встановлено. Поки що Давид залишатиметься у районній лікарні. Та щойно медики дозволять, його одразу перевезуть до дитячої обласної. Розповісти подробиці свого травмування малий зможе, як тільки почне одужувати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканалу Інтер, Черкаська область. НАТО і надалі допомагатиме Україні у зміцненні кіберзахисту. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на брифінгу в Брюсселі. Він нагадав, що НАТО вже допомагає Україні у створенні центру реагування на кіберінциденти. Це один із механізмів допомоги у подоланні спроб втручання чи злабу кібермереж. Кошти і підтримка України у запровадженні кібербезпеки здійснюється через трастовий фонд НАТО. Австрія виділила 1 мільйон євро на допомогу Донбасу. Рішення ухвалила тамтешня Рада міністрів. За словами федерального канцлера Австрії Себастьяна Курца, кошти, зокрема, спрямують Червоному Хресту на проєкт із розмінування, а також для інших австрійських неурядових організацій, які надають підтримку постраждалому від війни населенню на Донбасі. У Мюнхені десятки тисяч людей вийшли на акції протесту проти расизму. Демонстрація відбулася під гаслом «Час настав» разом проти політики страху. Такою відозвою мітингувальники хочуть наголосити розподіл суспільства і популістський тон у міграційній політиці щодо біженців є неприпустимим у сучасному світі. За даними поліції, акція минула без сутичок. У міжнародному аеропорту Хартума у Судані зіткнулися два військові літаки «Антонов» – Ан-26 та Ан-32. Камери спостереження зафіксували, як повітряні судна українського виробництва не розминулися на злітно-посадковій смузі. Обидва літаки отримали серйозні технічні пошкодження. Чи є постраждалі внаслідок цього інциденту, поки що не повідомляють. У Шотландії за рекордний 1 мільйон доларів пішов з аукціону віскі багаторічної витримки. Покупцем став приватний колекціонер з Азії. Він брав участь у торгах телефоном. Односолодовий напій розлили у пляшки ще 86-го року. Загалом їх було 12. Скільки з них існує на тепер, невідомо. Одна з пляшок, ймовірно, могла розбитися під час землетрусу в Японії 2011 року. Тереза Мей знову затанцювала, цього разу на відкритті з'їзду консервативної партії. Коли вона піднімалася на трибуну, залунала пісня Абби «Dancing Queen». Це не перші танцювальні па прем'єрки. Місяць тому під час візиту до Кенії Мей підтанцьовувала під африканські національні мотиви. Ці рухи тоді вже окрестили танцями робота.
Поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.